мої шановані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про субсидії. Що змінилося за останній період в нарахуванні субсидій? Які нові соціальні норми на житлово-комунальні послуги? І що буде з тими, хто з тих чи інших причин невчасно сплачує за комунальні послуги і отримує субсидії? Матимуть вони можливість і в подальшому їх отримувати, а чи ні? Про це все говоримо сьогодні з Вадимом Дмитровичем Маруняком, начальником управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я, пане Вадиме. І насамперед нагадаю ще глядачам, що працюємо для вас в прямому ефірі 619060, телефон для зв'язку. Якщо у вас є запитання із зазначеної теми або ж міркування, будь ласка, чекаємо на дзвінки. А моє все-таки перше питання, ну таке чисто статистичне загалом. Якщо говорити про Хмельниччину, за останній період у нас збільшилась кількість людей, які отримують соціальні виплати, чи можливо навпаки, в зв'язку з тим, що мінімальна зарплата підвищилась, кількість людей, які є отримувачами субсидії, можливо, зменшилась. Хоча розумію, що береться за попередній період сума, але разом з тим, яка ситуація в нас в області зараз? Ну, насамперед хочу повідомити, що ми пройшли опалювальний період з нашими одержувачами житлових субсидій. Стабільно люди змогли відчути на собі цю державну підтримку. В цілому пік одержувачів субсидій, як правило, припадає на грудень-січень опалювального періоду, тобто от найбільша така чисельність одержувачів субсидій у нас була. А в цілому по області 250 тисяч сімей, бо скажімо, домогосподарств одержували субсидію на житлово-комунальні послуги в опалювальний період 2016-2017 року. В цілому, бо субсидії були нараховані близько на 2 мільярда гривень. От, відповідна сума була відшкодована у 1 мільярд 400 відшкодовано сьогодні підприємствам, які надавали житлово-комунальні послуги нашим мешканцям області. От, ну і чи можна сказати, що ота різниця між тим, що нараховано, і тим, що отримали підприємства, це та сума, яку люди зекономили, отримуючи свого власного сімейного бюджету? Угу. Да, звичайно. В іншому випадку, за відсутності такої програми житлових субсидій, необхідно було б цим домогосподарствам заплатити з власної кишені за вартість послуг житлово-комунальних. Скажіть, будь ласка, ці суми, які люди зекономили, чи вони залишаться на рахунках до наступного опалювального періоду, або ж для того, аби оплатити ті комунальні послуги, які вони зараз отримують в неопалювальний період? Ну, насамперед, я хочу сказати, що з травня місяця органи соціального захисту населення проведуть масовий перерахунок для всіх одержувачів субсидій. Тобто такий перерахунок буде здійснено без звернення громадян. Тому нікуди йти не треба. Заяв і будь-яких документів подавати одержувачам субсидій, які отримували таку допомогу в опалювальний період, не потрібно. Ми усім 250 тисячам будемо проводити перерахунок. Тобто, якщо ми всім назначали субсидію до закінчення опалювального періоду і, відповідно, в травні місяці маємо перерахувати. Я не говорю, що це вже почалося відбуватися. От, очікували відповідні вказівки Міністерства соціальної політики. От, тому зараз приступаємо до такого перерахунку. Але хотів би привернути увагу насамперед ті сім'ї, які отримали субсидію і у яких відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб. От таким громадянам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення і подати відповідну нову заяву і декларацію. Крім цього, це стосується також і
сімей, які винаймають житло і були одержувачами субсидій. Тобто хто офіційно орендує житло і заявляє. Загальним правилом, якщо у сім'ї була здійснена покупка на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень протягом опалювального періоду 16-17 року, да, протягом отримання субсидії, протягом періоду, за який сім'я отримала субсидію, також необхідно це повідомити органам соціального захисту населення. Управлінню соціального захисту. Більш детальніше, насамперед, телефонні дзвінки. Нагадую, працюємо для вас. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Я хочу запитати. У нас на під'їзді є така об'ява. Я її зачитаю. Написано: шановні споживачі Хмельницького теплокомуненерго, звертаємо вашу увагу. З 1 травня 2017 року Постанова КМУ номер 300 від 26 квітня 2017 року в Україні набули чинності зміни щодо призначення субсидій. Написано, субсидії не призначатимуть на наступний період тим, у кого є заборгованість за житлово-комунальні послуги за 2 місяці і більше. Ті, хто мають борг за комунальні послуги, матимуть шанс на отримання субсидій, якщо сплатять цей борг чи складуть договір про його реструктуризацію. Просимо розрахуватися за отримані послуги. Я би хотіла, щоб ви пояснили цю об'яву. Що це значить для мене, як для споживача їхніх послуг, і чим мені грозить, якщо в мене нема можливості зараз сплатити ці борги? Дякую. Вадиме Дмитровичу. Да, хочеться тільки подякувати слухачці за те, що вона дійсно отримала достовірну інформацію. Ну, оголошення зараз розвішані на під'їздах. Як правило, знаєте, інші ситуації, коли управління соціального захисту населення не призначає субсидію, тоді виникають маса питань стосовно того, чому не призначено. Дай дійсно оцею постановою номер 300 від 26 квітня 2017 року вперше передбачена норма, за якою у разі наявності у разі наявності заборгованості зі сплати за житлово-комунальні послуги субсидія призначатися не буде. Але тут слід звернути увагу на те, якої саме заборгованості. А це має бути заборгованість, понад прострочена заборгованість понад 2 місяці. Угу. Про що підприємства, які надають послуги, нам у травні, в червні місяці, перед тим, як ми будемо перепризначати субсидії, будуть нас повідомляти. Одночасно із повідомленням про ті послуги і вартість їх в межах соціальних норм, якими користуються сім'ї, які претендують на перепризначення субсидій. Тому прострочена заборгованість понад 2 місяці. Враховуючи наш ефір, я хотів би привернути увагу всіх одержувачів, у кого є така заборгованість, погасити її, і тоді вже відповідно за інформацією підприємств ми зможемо призначити субсидію вчасно і без зайвих клопотів. Тобто в будь-якому разі родині треба звернутися до надавача послуг, в даному випадку до теплокомуненерго, вияснити остаточно, яка сума боргу, там написати заяву, так? Так, якщо людина в змозі погасити таку заборгованість, вона це робить і, відповідно, буде призначена і субсидія на загальних підставах. Якщо не може, так як тому постановою Кабміну дано право реструктуризувати цю заборгованість або сплатити протягом 2 місяців. Якщо це буде виконано, то субсидія буде призначена, відповідно, з 1 травня поточного року. Перепризначена, ще раз хочу звернути увагу, це в жодному разі не стосується тих сімей, які будуть вперше звертатися за наданням субсидії. Тобто, якщо сім'я не отримувала субсидію і на сьогоднішній день звертається до управління соціального захисту населення, і в неї виникла заборгованість за будь-який період, ну, перед зверненням, 2 місяці, 3, там, ну, неважно, немає значення, субсидія буде призначена на загальних підставах. Це стосується норма лише тих сімей, які отримували субсидію. Тобто для того, щоб ми могли без їх звернення зробити перепризначення субсидії, нас має бути повідомлено про те, що у них відсутня прострочена, ще раз хочу наголосити, заборгованість, а вона має бути прострочена понад 2 місяці. Тобто якщо заборгованість, скажімо так, на 1 травня є за квітень місяць, вона не є простроченою. Угу.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, з тих 250 тисяч родин, які отримують господарства, які отримують субсидію, за статистикою, який відсоток залишається, отримують субсидію не нульову так звану, а субсидію впродовж всього року? Ну, таких родин багато залишається? Ми прогнозуємо, що десь попередньо відсотків 30-40 зможуть отримувати субсидію, яка буде їм перепризначена з травня місяця по 1 жовтня. З 1 травня по 1 жовтня на так званий неопалювальний період. При цьому я хочу також доповнити, що таким сім'ям буде призначена субсидія, і якщо в складі таких сімей є пільговики, тобто громадяни, які користуються, мають право на відповідні пільги на житлово-комунальні послуги, то у разі призначення субсидії пільги надаватися не будуть. Тому тут родині треба визначитися. Також визначитися, так? Що краще, скажімо, що вигідніше отримувати неопалювальний період житлову субсидію або пільгу. Вони на мають право вибирати, так? Да, враховуючи те, що послугу за опалення ми не, ну скажімо так, не опрацьовуємо, не нараховуємо субсидію на опалення, тому що у нас опалювальний період вже закінчився, так? Тому в деяких випадках та призначена субсидія може бути, розмір її може бути менший, ніж громадянин би скористався пільгою, відповідно, більше би відтримував відшкодування. Не він, мається в виду, пільга би спрацювала в вигіднішому варіанті. Тому тут треба бути перевірити, якщо... В такому випадку людям бажано звернутися до органів субсидії для того, аби проконсультуватися. Проконсультуватися, відповідно, отримати роз'яснення і, можливо, написати заяву про те, що вони відмовляються від субсидії. Ну, умовно, скажімо, яка була б призначена там, 100 гривень там, на неопалювальний період, да, там, люба сума, яка, будь-даже якась 1 гривня буде призначена, субсидія, пільга, відповідно, на цю сім'ю надаватися не буде. Тому, можливо, скористатися пільгою. Вадиме Дмитровичу, власне, отак ми підійшли до ще одного питання. З травня місяця набули чинності нові соціальні норми на отримання субсидій. Як це спрацює для тих отримувачів субсидій? Зрозуміло, що переважна більшість людей відчують це і побачать це вже на початку опалювального сезону, але от тим 30% вони вже, по суті, відчують ці зміни в цей неопалювальний період. Ну, да. Ну, тут слід зазначити, що з квітня місяця змінилася ціна послуги газопостачання. Відповідно до листа нашого товариства «Хмельницькгазбуд», ціна одного куба газу становить 6 гривень 959 тисячних. Да? Тому раніше ціна становила 6 гривень 879. Тому ми в квітні місяці, от за той період нарахування субсидій за квітень місяць, от уже на сьогоднішній день, більшість районів і міст області зробили перерахунок таких субсидій в зв'язку з підвищенням ціни на послугу за газопостачання. Відповідні акти будуть і переліки тих одержувачів, які отримали субсидії, будуть надані в це в Хмельницькгазбуд, відповідно, для того, щоб збільшити розмір субсидії. Стосовно соціальних нормативів, хочу також зазначити, що урядом передбачена сьогодні можливість уже на новий неопалювальний період, на новий опалювальний період призначати субсидію сім'ям, які складаються з однієї або двох осіб, які є непрацездатними, на площу, яка становить 75 квадратних метрів. Якщо раніше це було? Раніше це було 62 квадратних метри. Тобто збільшується, відповідно, от норматив житла, на який буде призначатися субсидія на опалення. Управління соціального захисту населення, звичайно, в таких випадках збільшували норму, якщо людина зверталася і в неї площа, там, скажімо так, більше норматива. Тобто, якщо одинока жінка живе, отримує пенсію мінімальну, а в неї залишилася квартира більше. І рештка, да, площі, оскільки на одну особу раніше призначалась субсидія на загальних підставах на 48 квадратних метрів опалювальної площі. Тому от в даному випадку буде призначатися субсидія на 75 квадратних метрів.
І це стосується також таких сімей, які складаються з двох осіб. Вони є непрацездатними, вони пенсіонери, не працюють. Відповідно, буде надаватися така от збільшено квадратні метри, да, норматива на житло. Зменшено, на жаль, зменшено, але ми, я не фахівець, звичайно, з енергетики, але да, постановою відповідної уряду зменшено норматив споживання природнього газу на опалення з 5,5 кубічних метрів до 5. Ну, коментувати не можу, але враховуючи те, що ми, напевно, десь йдемо до енергозберігаючих, енергозбереження, скажімо так, і економії природних ресурсів, можливо, це і ефективно на сьогоднішній день. Тому що ціна, на жаль, ну, вона така, як є, склалася, вона не низька, вона висока. От, відповідно, норматив зменшується. Ну, якщо провести статистику, то в 2008 році норматив становив 11 кубічних метрів на метр опальної площі. Да? Ціна газу, відповідно, була низька. Гривня 80, а то й, по-моєму, 90 копійок. Тому на сьогоднішній день помінялися, скажімо так, підходи до цього і норматив зменшений до 5. Можливо, якщо да, сім'ї будуть використовувати і будуть залучатися до програми енергозбереження, ті самі теплі кредити і так далі, можливо, це і в цих умовах наших буде ефективно. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, що працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Підкажіть, будь ласка, в мене була прописана дочка, вона зараз виписалася. Ми отримували субсидію. Чи потрібно зараз мені збирати по-новому документи, щоб отримувати субсидію? Ну, в даному випадку документів взагалі сім'я ніяких не збирає, але вона має повідомити управління про те, що змінилося склад зареєстрованих. Відповідно, документи – це заява і декларація про доходи. Заява про призначення субсидії, декларація про доходи. Заповнюється безпосередньо, використовуючи паспортні дані і практично інформацію про те, які вказуються в декларації про доходи, які джерела доходів. Тобто ні довідку сумні, з водоканалу, з теплокомуненерго, там ще з інших установ брати не потрібно. Не потрібно, але таке нове звернення, воно повинно відбутися от в даному випадку, оскільки були зміни в складі зареєстрованих. І відповідно, напевно, призначалася субсидія в опалювальний період з 16-17 року на цю дочку, яка вже зараз знялася з реєстрації. Тому ми маємо перерахувати субсидію на одну особу, а для цього необхідне нове звернення. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що якщо родина отримувала, була покупка на 50 тисяч гривень, в той опалювальний період, чи то в період, коли отримувалася субсидія, вона обов'язково має повідомити про таку покупку. Чи враховується в цю суму, чи береться до уваги, якщо, наприклад, людина звернулася за тим самим кредитом на енергозбереження? Адже багато людей нині цікавляться цією темою, тому що, зрозуміло, платіжки немалі, хочеться зекономити, хочеться утеплити, хочеться енергомодернізувати. Чи немає такого, що через те, що люди звернулися за таким кредитом, зазвичай це суми близько 50-60 тисяч гривень, вони можуть позбавитися права на субсидію? Ну, в даному випадку при розрахунку субсидії буде врахована сума першого внеску. Угу. Тобто це кредит, це не є, да, це є дохід в якійсь мірі, але ми, коли будемо визначати право на житлову субсидію, будемо враховувати до доходу такої сім'ї розмір першого внеску, суму першого внеску. Тому, ну, зазвичай, я би рекомендував повідомити управління соціального захисту населення про те, що людина отримала такий кредит. Саме кредит, да, на енергозбереження, кредит, да, уточнити. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Будьте добрі, я би хотіла знати, в мене мінімальна пенсія, і в мами 2000, ми приписані обидві на 70 квадратів. Зараз нас субсидію зняли і сказали, так як призначили нульову субсидію, в дальнішому субсидії в нас не буде. Я би хотіла знати, чому.
Всім громадянам, яким буде призначено з 1 травня нульові субсидії, вони ніякому разі не випадають із програми житлових субсидій. Вони залучені в цю програму і, відповідно, з 1 жовтня, в зв'язку з початком опалювального періоду, буде зроблений перерахунок органами соціального захисту населення без звернення таких громадян, і, відповідно, субсидія буде призначена. Тобто, якщо 70 квадратів, якщо мінімальна зарплата і мінімальна пенсія, мінімальні доходи, чому ж тоді пояснили, чи це просто люди неправильно зрозуміли? Призначили нульову субсидію на неопалювальний період. Зрозуміло. Да, але тому... людина сказала, що їм сказали, що в подальшому їм субсидія призначатися не буде. Ні. Це, я думаю, що просто хибна інформація, або неправильно спеціаліст дав роз'яснення. Ніякому разі, якщо... Ну, в даному випадку дві пенсії і 70 квадратних метрів, вони підпадають під більшу площу, але субсидія буде розрахована на всю опалювальну площу, тому тут буде 100% буде субсидія. Змінилися нормативи, 70 квадратних метрів є до розрахунку, тому вони мають повне право на отримання. Вони і отримали субсидію, напевно. Просто, видно, сказали, що вже з травня субсидії немає. Тому в даному випадку... Вадиме Дмитровичу, скажіть, будь ласка, оці мінімальні соціальні стандарти, прожитковий мінімум, який змінився, чи він якимось чином вплине на розрахунок субсидій для тих людей, які зараз отримують цільові допомоги? Якщо будемо говорити про одержувачів субсидій, то, в принципі, впливу кардинального тут не відбудеться. Оскільки він застосовується, цей прожитковий мінімум, при визначенні обов'язкової плати, обов'язкового відсотка платежу. Тому тут всі одержувачі, які отримували субсидії, вони будуть отримувати. Буде, звичайно, перерахований цей відсоток платежу, але він буде, напевно, в таких самих розмірах, які і сім'я отримувала в цей період. Вплинула інша ситуація на, скажімо так, на розмір субсидії, вплине. Це, звичайно, те, що до розрахунку субсидії управління соціального захисту населення, відповідно до цих змін, які набули чинності з 1 травня, будуть отримувати інформацію про дохід членів сім'ї за останні 4 квартали. Якщо ми раніше отримували таку інформацію і на підставі її призначали субсидію за попередній календарний рік, то на сьогоднішній день оцей перерахунок, про який я говорю, з травня місяця, буде проведено відповідно до доходів одержувачів за останні 4 квартали. Тобто з квітня 2016 року по березень 2017 року доходи будуть братися, оцей період. Тому для тих... скажімо так, працездатних членів сім'ї, яким було здійснено підвищення заробітної плати з 1 січня відповідно до 3200 гривень, вони, звичайно, у цих 3 місяці будуть враховані при обчисленні середньомісячного сукупного доходу сім'ї, родини. Да. Дякую за відповідь. Нагадую, глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Ми живемо на дачному масиві. Ми чули, що дачні масиви мають приєднати до Хмельницького. Чи можемо ми оформляти тут субсидію і чи нам її дадуть? Бо в нас поки ні страховки немає. Ну, я хочу повідомити про те, що урядом сьогодні надано право місцевим органам виконавчої влади приймати рішення про призначення житлових субсидій у випадках, які не передбачені, скажімо так, положенням про надання субсидій. Дійсно, положенням, яким ми сьогодні користуємося, не передбачено призначення субсидій на будинки, які на сьогоднішній день є нежитловими. Тобто дачі, да, там є підведені відповідні комунікації, але це приміщення не є житловим, тому там людина не може бути зареєстрована. А ми призначаємо субсидію відповідно до складу зареєстрованих на житловому приміщенні осіб. Тому, як правило, субсидія на дачі не призначалася.
Що необхідно було робити, це, звичайно, перевести, відповідна постанова зараз діє, перевести це нежитлове приміщення у житлове приміщення, там зареєструватися, відповідно, і звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання за призначенням субсидії. В даному випадку з 1 травня така можливість, ще раз хочу підкреслити, місцевим органам виконавчої влади, місцевого самоврядування, відповідним комісіям надана. І вони можуть приймати рішення про призначення житлових субсидій громадянам, які проживають на дачних масивах. Але відшкодовуватися субсидії такі, за такими призначеннями, мають з коштів місцевих бюджетів. Тому на сьогоднішній день громада має визначитися, що кількість таких осіб, які можуть бути ймовірними одержувачами субсидій, відповідно, тобто зробити це прогнозні... треба, щоб місто на рівні депутатів чи сільська селищна рада, біля якої є такі дачні масиви, які входять в межі того населеного пункту, ухвалили відповідне рішення. Так, да, відповідне рішення і передбачили видатки на відшкодування субсидій з коштів місцевих бюджетів, оскільки якщо це буде проведено за рахунок коштів державного бюджету, відповідної субвенції, це буде нецільове використання коштів, відповідно, порушення фінансової дисципліни і так далі, яке буде тягнути за собою певні санкції. Тому, якщо вони приймають таке рішення, згодні на це, передбачають відповідні кошти і дані громадяни зможуть отримувати житлову субсидію. Але в будь-якому разі родина має право отримати субсидію лише в одному місці. В одному місці, так. Да. В такому випадку, звичайно, ми будемо, тоді необхідно буде додаткові довідочки приносити про те, що за місцем реєстрації така сім'я не користується житловою субсидією. Скажіть, будь ласка, Вадиме Дмитровичу, якщо поглянути на ту ситуацію, яка є в нашій області, чи суттєво вплинуть оці зміни на суми, які люди будуть отримувати як цільова допомога від держави на оплату житлово-комунальних послуг? Ну, в зв'язку з підвищенням соціальних виплат, мінімальної заробітної оплати, звичайно, певний відсоток сімей втрати право на житлову субсидію. Але хочу зазначити, що ця програма, вона перш за все була розрахована на малозабезпечені верстви населення. Тобто у нас на 2012-2013 рік в ній приймали участь, були залучені, отримали житлову субсидію взагалі пенсіонери в основному, або люди з низькими доходами. Тому сьогодні питання стоїть не в тому, щоб залучити більшість сімей у житлові субсидії, а навпаки вивести їх із цієї щоб програми. Щоб отримували ті, але, хто... Да, але вихід з цього має бути тільки в підвищенні і соціальних стандартів, і заробітної плати, щоб людина дійсно відчула дохід в сім'ї і відповідно змогла сплатити за ці послуги, які... Ну, на жаль, але вони збільшуються щомісячно. Ми, знову ж таки, по місту Хмельницькому, слід сказати, що збільшилися тарифи на холодну воду у травні місяці, з 12 травня, а це, знову ж таки, додаткова робота для управління соціального захисту міста Хмельницького, щоб провести перерахунки. Ну, збільшилася ціна небагато, звичайно, копійки, але на газ також, ну, відповідно, ми бачимо ріст цих послуг, і тому... Вадиме Дмитровичу, ще одне питання. Чимало людей працюють, ну, хтось легально, хтось напівлегально, а хтось і зовсім подає в органи соцзахисту довідки про те, що вони не працюють ніде. Яким чином обліковуються такі родини, яким чином нараховуються таким родинам, де є працездатного віку непрацюючі особи, ото й розраховується дохід родини для визначення субсидії. Чи є зміни, чи і, можливо, є випадки, коли таким родинам, хто фактично має дохід і міг би сплачувати субсидію, перерахували, або ж загалом люди мають повернути гроші назад, які отримали від держави неправомірно? Ну, звичайно, ми працюємо над тим і отримуємо певну інформацію про так звані скриті доходи, якщо нас не повідомили про певний дохід, який облікувався, і людина його отримала, і, відповідно, не зазначила у своїй декларації, відповідно, тоді приймаються рішення про повернення субсидій.
А загалом сьогодні право на субсидію має і громадянин працездатного віку, який не працює. Для нього буде дохід визначений у розмірі двох прожиткових мінімумів, це 3200 гривень. От, навіть якщо він і не отримує ніякого доходу, от такий дохід буде визначений на цьому рівні, 3200 гривень. Але якщо така особа легально працює, тобто оформила свої трудові відносини, то такий дохід при призначенні субсидії буде вже братися за мінусом податка з доходів фізичних осіб. А це вже буде 2500 гривень. Тобто найбільший податок з доходів фізичних осіб при призначенні субсидії не враховується для працездатної особи. Тому, якщо брати суму 3200, якщо він не працює, то буде отримувати 3200. Якщо він працює нелегально, відповідно, знову ж таки 3200. Якщо він працює легально, то такий дохід такої особи буде братися на рівні 2,5 тисяч. Тому, по суті, менше, вигідніше і правильніше все-таки. Так, да, звичайно. Якщо він працює нелегально і в змозі оплатити, то ми, звичайно, туди таких осіб не залучаємо, не пропонуємо ці, скажімо так, отримати житлову субсидію. Ну, в цілому хочу зазначити, що громадяни, яким більше 18 років, які отримують пенсії, стипендії, допомогу по безробіттю, інші соціальні виплати, враховуються їх фактичні розміри. Тобто ми ніякому разі не збільшуємо, якщо вони навіть менше, ніж прожитковий мінімум, а він сьогодні 1600 гривень, ми враховуємо для таких категорій фактичні розміри соціальних виплат. І на сам кінець, ті суми, які отримали люди як субсидію в своїх платіжках, але зекономили. Чи ці гроші будуть, ну, скажімо так, залишаться на рахунках підприємств, чи підприємствам потрібно їх повернути буде? А чи, можливо, люди зможуть скористатися і не в опалювальний період грошима, які отримали як цільову допомогу від держави, розрахуватися за комунальні послуги вже, скажімо, в той період нульової так званої субсидії? Так, вся сума невикористаної субсидії підприємствами-надавачами послуг станом на 1 травня має бути повернута до державного бюджету. Але одночасно це невикористана субсидія за теплопостачання, централізоване постачання природним газом, опалення природним газом, гаряча вода, холодна вода. Але підприємства одночасно, які надавали послуги за електроопалення і опалення природним газом, мають до 1 червня повідомити Управління соціального захисту населення про суми, які залишилися невикористаними у цих у одержувачів субсидій. І відповідно з 1 липня Управління соцзахисту населення будуть робити розрахунки і повертати ці суми у еквіваленті вартості 100 кубічних метрів природнього газу і 150 кВт електроенергії. Тобто частина грошей залишиться на рахунках у споживачів. Обов'язково люди будуть поінформовані про це і до 1 вересня мають подати заяви до Управління соціального захисту населення. Дякую вам за роз'яснення. На жаль, наш час уже вичерпаний. Дякую всім, хто був з нами. На цьому все. Побачимось.